Реабілітація потрібна людям для виходу з критичних ситуацій у мирний час. У військовий таких потреб стає набагато більше. Сьогодні будемо говорити про те, якою може бути зараз реабілітація, як вона працює в нашому місті і куди ж можна звертатися, якщо є проблеми. До нашої студії ми запросили Дмитра Кирієнка, волонтера Міжнародної антинаркотичної асоціації, тренера-консультанта з хімічної залежності і психолога. Отож, пане Дмитро, раді, що прийшли до нашої студії. Добрий день. Добрий день. З приводу тієї реабілітації, от яка пропонується і що є у вашому центрі, розкажіть про неї, будь ласка, більше, аби ми мали можливість уявити, якою є організація і які ж послуги ви надаєте. Так, дякую за те, що запросили. Перепрошую, я тільки переходжу на українську мову, тому сьогодні ви побачите, почуєте багато російських слів, але з українським акцентом. Я буду дуже старатися. Тому за реабілітацію, як це виглядає? Це групова терапія. Якщо до вторгнення Росії це було Исключительно це були сім'ї, які попали в тяжкі умови, це алка, наркозалежність, ігроманія, то зараз прийшлось трішки трансформуватися, тому що багато звертаються хлопців, які приймали участь у бойових діях, багато сімей, яким прийшлось залишити свої домівки, переселенці, які бачили все це своїми очима. Це слід на психіці людини, тому вони к нам звертаються і в групової терапії за допомогою тренерів, консультантів, за допомогою терапевтів, психологів надається підтримка та допомога. Угу. Ну, от з цієї групи ви можете виділити, мабуть, виокремити тих людей, яким дуже вже необхідна кризова допомога, можливо, так? Це я просто хотіла запитати, як же можна працювати індивідуально, якщо, наприклад, ви бачите, що є в тому потреба? Чи будете ви залучати інших фахівців? Чи будете ви ставитися до цього питання більш, скажімо, виважено, аби поставити цю людину на ноги? Так. Є таке, що помімо групових терапій є індивідуальні сесії з психологами. І, звісно, до кожного є свій підхід. А що зараз, наскільки збільшилася кількість тих людей, які звертаються, і як вони зараз звертаються? Тому що ми пам'ятаємо ті часи, коли людина вважала себе, ну, часто так було, що не зверталися до останнього, і вже доводилося родичам приходити і якимось чином вмовляти, чи якось до вас залучати, аби проходити реабілітацію. Як зараз? Чи люди охоче приходять, і чи можуть вони самі, якщо вони вже побачили свою проблему, звернутися? І чи це зараз вже простіше стало? У всі часи було дуже складно у суспільстві відношення як до психологів. У нас невірне ставлення, люди це сприймають невірно, так і до центрів реінтеграції, до адаптації. І багато людей, які потрапили якраз в такі умови, вони не бачать дійсності. Вони живуть у своїх ілюзіях, тому так, близькі зачастую обращаються за допомогою. Вони знаходяться рядом, вони перші б'ють тривогу. Тому так, це є дійсно, що люди з залежністю, чи у яких психологічна проблема, вони не завжди це можуть побачити і самі обратитися за допомогою. Угу. А кажуть взагалі, що якщо в родині сталася така біда, то всю родину треба лікувати. Тобто насправді це не така проста ситуація, а це те, що стосується кожного. І можливо, ваші знайомі та друзі, бачачи, що з вами коїться, вони теж можуть взяти участь і активно сприяти. Але головне робити це вірно. От я хотіла запитати вас, як правильно приходити, якщо ви родичі, якщо ви знаєте і бачите, що тут людина вже гине, от на ваших очах,
Чи можете ви прийти і правильно поставитись до цього питання? І, можливо, запропонувати ту вірну допомогу, яка може людині не нашкодити, а навпаки витягнути її з того складного стану, в якому вона зараз? Є така фраза, скажу російською, самые громкие преступления происходят с молчаливого согласия равнодушных. Так и есть, что багато людей, які равнодушні до один одного. Но зараз ситуація змінилася. Люди стали більш дружніші, наверное. Війна сплатила, тому і є у нас случаї, коли друзі, коли сослуживці, коли браті, сестри обращаються за допомогою, і ми оказуємо допомогу людям. А скажіть, будь ласка, пане Дмитро, ну це вони приходять, звертаються, і ви от вже допомагаєте, знаєте як. Але ж буває таке, що навпаки, рідні можуть нашкодити. Тобто вони своєю поведінкою, своїм таким ставленням, а ти от такий, ти оце так зробив не так. Ти там, ну не знаю, вони ще більше пригнічують цю людину, і тоді не буде не те, що ефекту, а взагалі ця людина може і не дійти вже до тих фахівців, які їй потрібні зараз. Так, як ви говорили, це сімейна проблема. І найбільш ефективне – це коли допомогу отримує не тільки людина, яка попала в наркозалежність, алкозалежність, але і її родич. І родичі займають малоефективні або неефективні ролі зачастую. Тому так, людина, яка прожила рік-півтора роки з залежним, вона також починає хворіти, це співзалежність. Созалежність. Так, да. Співзалежність – це також хвороба, яку треба лікувати, і нею не можна ні в якому разі нехтувати. Так от, чи є у вас умови для того, щоб лікувати усю родину? Так, проходять засоби, це групи для співзалежних, три рази на тиждень, два рази це скайп-групи, тому що умови не у всіх є можливість посітити. Ми, до речі, бачимо зараз світлини, трошки можете про них поговорити, сказати. У вас є багато проєктів, над якими ви працюєте, так? Трошки розкажіть про них. Так, Міжнародна антинаркотична асоціація – це не тільки центри інтеграції та адаптації, це більш багато заходів направлені на популяризацію здорового способу життя. Тому багато проводяться мір. Ну, ті фотографії, які ви бачите, це табори, які проводяться. В Дніпрі проводився міжнародний антинаркотичний конгрес. Там 500 хлопців та дівчат були в одному місці зібрані. Различні психологічні тренінги, спортивні заходи проводились, групи з психологами, зі зірками, зі спортсменами. Також діяльність – це «Намалюй життя» – є акція, яка у нас проходить там раз у місяць. За допомогою організацій небайдужих замальовуємо наркоадреса. Ну, тобто там, де разом приходите замалювати. Це чудово, до речі, що є у нашому місті така боротьба, тобто вона не однобока, а вона має багато направлень, і таким чином ми можемо побачити результати. І з приводу результатів, пане Дмитро, які вони зараз є, як швидко їх можна досягти, і чи можна поліпшити щось з тією загальною ситуацією, з якою ми всі зараз зіштовхуємось? Ну, касательно результатів, якщо продовжувати, то багато хлопців та дівчат почали жити повноцінним життям у тверезості. От ви бачили фотографії, проводився
Театр. Ні, був театр «Моя хата з краю» за підтримки Михайла Анатолійовича Кошляка. І там якраз хлопці, які справились, які побороли наркозалежність, вони виступали на сцені, було багато людей, і вони таким чином теж популяризували здоровий спосіб життя. Угу. Пане Дмитро, це що стосується якраз таких загальних програм, так, де можна побачити велику кількість людей. А що стосується от цілком ситуації в Україні, яка зараз складається, от з початком війни повномасштабної, так, чи змінилася ситуація, змінилася картина усього, що зараз є? От на фоні стресів, на фоні військових дій, таких страшних, які відбуваються в Україні, на фоні того, що ми кожного дня чуємо і тривоги, і ті міста, які розрушені, там ті люди, які постраждали, просто неймовірно. Ось на цьому от фоні, як люди впораються? Чи вони можуть отримати якусь допомогу до того ще, поки вони потраплять у будь-яку залежність? Ну, було б дуже гарно, якщо б людина відслежувала свій емоційний стан і змогла зателефонувати, прийти, поспілкуватися з психологом. Так, в общем, ситуація подавлена, много настроєнь критичних, много угнетённого, поэтому більше прибігають к употреблению. Більше, так? Так? Люди зараз більше вживають. Так. А скажіть, пане Дмитро, це якраз можна відслідкувати, от ви сказали, так, щоб людина зверталася вчасно. Як саме вчасно? На якому етапі можна сказати, що ну це нічого, я трошки вживаю і завтра я вже в нормальному стані? І на якому етапі це вже пізно? І людина просто себе заспокоює, але тим не менш вона вже в залежності. Як це відслідкувати? Якщо людині треба психоактивне вещество для того, щоб справитись з емоційним станом, то це вже велика проблема. Тому я вважаю зараз той час, коли всім треба нам трансформуватися і трішки дивитися як на психологів, та і на различних терапевтів під другим кутом. Тому як чувствую, що не справляюся з емоціональним состоянням, то треба звертатися, да, треба звертатися. А чи є гаряча лінія, чи це все анонімно? Бо люди ще й досі намагаються себе заспокоювати тим, що ну я не буду звертатися, всі дізнаються, чи це буде все там на роботі відомо, чи можливо в родині. Ну і так родина все це бачить і все це переживає. Але те, що можна людині десь приховати, то намагаються приховувати до останнього. Як ви працюєте, в який момент людина перестає вже думати про це і починає вам довіряти? Ну, для того, щоб людина почала довіряти, їй потрібно пройти не одну зустріч з спеціалістом. Так. Головне прийти до вас? Головне звернутися. Як головне звернутися. Да, головне звернутися. Є і інтернет-ресурси, є і гаряча лінія, є і онлайн-психологи, які у нас допомагають людям. Тому головне переступити через себе, головне бути чесним до себе і сказати собі так, що я заблукав, сказати собі так, що я сам не справляюсь. Велика сила не боятися бути уязвимим. Угу. Так, це велика сила. Велика, справді, якщо ви людина, яка змогла собі сказати це все, відкрила очі на те, що відбувається, то ви вже, можна сказати, на шляху до перемоги. Ви вже можете щось робити і далі діяти. Звичайно, що ваші родичі та близькі, вони теж, мабуть, потребують тої відповідальної до себе уваги, і, можливо, не лише ви, а й ваші рідні також будуть звертатися. Ну, це, мабуть, починається від родичів спочатку, бо сама людина, це, мабуть, рідко звертається, так, пане Дмитро? Є
три вида. Это добровольное, добровольно-принудительное. Да? Добровольно-принудительное – это родичами створюються умови, щоб людина, яка попала в залежність, звернулася. Це великий шлях і дуже гарно, коли так родичі не стесняються цієї біди. Тому що ще з тих времен вважають, що це як зараза, знаєте, від цього відстраняються, перестають дружити з сім'ями. Поэтому многие на это смотрят еще как на проблему, которую не нужно освещать. Ну, так. Пане Дмитро, знаете, от коли родичі ваші і ваші сусіди, наприклад, чи там друзі від вас відійшли, тому що ви почали мати інші інтереси. Ну, це ж інші інтереси, так? Це ж людина, яка вже не може з вами спілкуватися на тій самій мові. Вона вже зовсім іншим цікавиться. І тут важко якось з нею далі дружити, мабуть, через те і перестають, і ламаються ті зв'язки. Але ж ви дружили раніше, ви щось знаходили, ви не можете цю людину залишити просто так. Тобто вам потрібно, мабуть, і самому перейти через це все, переступити і допомагати тим, хто страждає, і, можливо, він буде всіма силами своїми казати, ні, це не так, відійдіть, і все нормально, я впораюсь, я не буду. Але якийсь такий, мабуть, настає переломний момент, коли ця людина таки йде до вас, звертається, і хоча б більш-менш якось починає розуміти, що відбувається з нею хоча б. Так? Так. Пане Дмитро, а знаєте, я ще хотіла наостанок вже спитати вас, от як ви рекомендуєте, що саме потрібно для того, щоб ну, нічого такого не сталося. І тут же також важливо, якщо ви розумієте, що ось є засіб, який мені допоможе зараз. Ну, зараз, може, допоможе. Через 5 хвилин це вже не те буде. Через день, через 2, через 3 ви просто будете залежною людиною. Невже про це не можна подумати зразу? От як ви думаєте? Я думаю, що багато факторів впливає на прийняття рішення употребити. Да? І як нужно бути зрілим. Нужно не убігати від проблем. Нужно решать свои проблемы, встречать лицом к лицу свои проблемы, потому что употребление – это употребление на вживание, так, вживание наркотиков, алкоголю, це убежать от проблемы, как бы. Втекти від проблемы. Тому як такий посил, як порада, можливо. Так, порада. Рішайте свої проблеми. Зріла, уверена. Ну так, пане Дмитро, я вам дуже дякую. Я знаю, що ви працюєте, і є багато людей, які приходять, довіряють, знають, що вони отримають те, що їм потрібно. І тут сьогодні багато чого прозвучало такого, на що треба би звернути увагу, це, ну, що найбільше таке от, важливо, так? Це бути зрілою, свідомою людиною, це розуміти, що з вами відбувається, і це, мабуть, той шлях, який притаманний тільки дорослій людині, яка вже розуміє, яка хоче виправити, яка знає, що страждає не тільки вона, а страждають іще і ті люди, які поблизу, які поруч, родичі, близькі, знайомі, друзі і усі інші. Тому коли все це буде зрозуміло, і коли людина вже сама буде знати, що вона на тому правильному шляху, то все вирішиться. І вирішиться лише на позитив. І ось так хочеться, щоб все й було, щоб люди зверталися і розуміли, що є фахівці поруч, які можуть вам допомогти. Я вам дуже дякую, Дмитро, за вашу роботу. Бажаю вам стійкості, триматися в наш складний час і тримати тих людей, які приходять до вас, лікувати, так, лікувати, щоб ми взагалі були здоровою нацією. Інакше бути не може. Дякую. Тільки так. Дякуємо, що були з нами. Це була програма «Фреш». Ми виходимо з понеділка по п'ятницю о 13:30. Тож дивіться, долучайтеся до нас. До побачення.